Учасники ЗНО зібралися на подвір'ї школи номер 20 о 10-й годині. Це одна із них – Аліна Яцула із села Снігурів Калановецького району. Хвилююся, бо все-таки важливий екзамен. Цей предмет мені потрібен для вступу в медичний університет. Рішення щодо вступу в медичний було спонтанне, тому я вирішила готуватися вже в 11-му класі і весь цей рік буквально вивчила весь курс хімії. Привезли донечку на іспит і, звичайно, хвилюємося, так як всі батьки. О 10:10 учасники ЗНО заходять до пункту тестування. Чергова Ольга Мотало перевіряє у них документи, необхідні для складання іспиту. Перевіряємо сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт, ID-карту. Треба перевірити запрошення. В запрошенні вказано місце проведення ЗНО, 20-та школа. Абітурієнти шукають себе у списках, де вказано, хто у якій із 16 аудиторій проходитиме тестування. Аліна Яцула іспит складатиме у 9-й аудиторії. Ми звіряємо номер сертифікату, також паспорт. Дивимося на зовнішність, чи відповідає паспорт. Ну, запрошення перепустка, чи є. І звіряємо з аудиторним списком. Я прийшла із документами, повинна залишити свій паспорт і сертифікат. Я можу мати з собою воду і кілька чорних ручок. О 10:30 відповідальна за пункт тестування Лариса Волинець відкриває контейнер із документами для тестування, щоб роздати їх старшим інструкторам. Найперше, контейнер прибув до нас із Франківська, і зворотній варіант – Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти. Пакет з документами для учасників ЗНО, які складатимуть іспит у 9-й аудиторії, отримує старший інструктор Людмила Христюк. Розпочалося тестування об 11-й годині. Та 25 щойно пролунав дзвінок, який означає, що ЗНО завершилося. Тест тривав 150 хвилин. Насправді, мені здається, що завдання не дуже були важкими, ну, як для кого, хто готувався, хто ні. Ну, для мене були нормальними, і задачі були такі неважкими, нормальні. На тестуванні з хімії сьогодні нам не прийшло повідомлення про загальний вид контролю, тому застосування металодетектора не здійснювалося. Лише з уповноваженою особою під час технологічної перерви ми перевіряли правильність розсадки і відмітку учасникам про сьогоднішню їхню присутність. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини.